Доброго ранку. Ранок сьогодні дійсно добрий. Як я і обіцяв, сьогодні два ворожих літака Су-30 та їх пілоти побачили дно Чорного моря. Один літак, наша протиповітряна оборона, збила ще на підльоті. Інший встиг розвернутися в напрямку окупованого Криму, але долетіти до бази йому було, як то кажуть, не судьба. І він теж впав в море разом зі своїм екіпажем. Дякую нашим підрозділам протиповітряної оборони за чудову роботу. Слава Україні!